Як стати на облік у центрі зайнятості? Що змінилося у процесі виплати допомоги по безробіттю? Відповіді на ці та інші питання сьогодні почуєте у програмі «Влада і громада». Вітаю! Гість нашої студії – директор Хмельницького обласного центру зайнятості Сергій Черешня. Сергію Сергійовичу, вітаю вас! Вітаю! Отже, Сергію Сергійовичу, карантин вніс зміни у роботу практично всіх підприємств, установ, організацій. Стосується це і служби зайнятості. Яким чином працюють центри зайнятості у теперішніх умовах? Ну, щоб сказати, що ми працюємо в штатному режимі, то це трошки не так. Дійсно, режим роботи змінений. По суті, філії в нас, центрів зайнятості в області, працюють всередині в штатному режимі внутрішньої роботи. А от що стосується роботи з клієнтами і як це відбувається, у нас прийняті відповідно до наказів центральних органів к нашій владі певні протоколи дій. Ми сьогодні приймаємо і обслуговуємо людей лише на дистанційній формі. У нас є можливість електронно подавати документи, є можливість подавати документи копії через скриньки, які розташовані перед входами в центр зайнятості, де спеціалісти пару раз на день забирають документи і опрацьовують. Ну, по суті, як це відбувається для людини? Людина звертається або через сайт, читає перелік документів, який необхідний для реєстрації безробітного, збирає ці копії, або в електронній формі, в PDF-форматі відправляє на певні електронні адреси, які теж розміщені на сайтах, або формує цей пакет документів, відповідну заяву. Копії всіх цих документів є перед входами в центр зайнятості розміщені на, перед скриньками цими. Людина оформляє, записує, обов'язково вказує свої контактні дані, телефонні, якщо є електронні всі засоби комунікації, ложить їх в скриньку. Цей пакет документів, спеціалісти їх забирають, опрацьовують, зв'язуються обов'язково з людиною. І, по суті, процес обслуговування людини, реєстрації як безробітного, відбувається в такому дистанційному форматі. Ну, десь це в онлайн-режимі, хтось скайпом користується, хтось вайбером користується, хтось просто по телефону обзванює. Вже спеціаліст, який кар'єрний радник, обзванює і працює з людиною, по суті, якщо є весь пакет документів, всі підтверджені дані, які перевіряються через пенсійний фонд, через податкову адміністрацію, ну, в онлайн-режимі все це перевіряється. І якщо немає там ніяких питань, людина отримує статус безробітної. Відповідно до тих нових змін в законодавстві, які от буквально пару днів назад були прийняті і вже вступили в дію, людина отримує статус безробітного з першого дня звернення свого, і допомогу по безробіттю отримує теж з першого дня, призначають їй допомогу по безробіттю з першого дня реєстрації. І формула, ну, як раніше було, на 7 днів шукали людині роботу, підходящу роботу шукали, якщо є, видавали направлення, людина туди йшла, то на сьогоднішній день цих 7 днів відмінено і з першого дня призначається. Якщо є підходяща робота для цієї людини в онлайн-режимі, то фахівець центру зайнятості її пропонує. І за бажанням людини, якщо вона хоче, вона може піти, сходити, відвідати роботодавця або працевлаштуватися. Якщо в неї такого бажання або можливості такої на сьогоднішній день немає, то її просто реєструють і не в... Відмова від цієї роботи на сьогоднішній день якби в межах карантину не впливає на реєстрацію в службі зайнятості. Бо раніше це була санкція, і людина там через певний період могла знову звернутися. То на сьогодні це, на сьогоднішній день це відмінено. На період карантину, ще раз повторюсь, але по закінченню карантину всі ці люди, які були зареєстровані в режимі дистанційної форми або онлайн, вони мусять в 10-денний термін повним пакетом оригінальних документів звернутися до свого фахівця, коли карантин буде відмінений. І далі процедура буде, ну, як звірки, да? Ну, розумієте, це все-таки документи і гроші, тому буде здійснена повністю ще раз вся перевірка, і вже тоді далі в штатному режимі почнуть працювати вже і з тими санкціями, які якби законодавчо вимагається виконання обов'язків від безробітного. Сума виплати по безробіттю змінилася? В суті, сума виплати по безробіттю не змінилася. Саме мінімальна для незастрахованих осіб зараз 650 гривень. Допомога по безробіттю – це, типу, мінімум. Другий мінімум є – це 1000
1800 гривень. Це ті, які за, якби працювала людина, але за останній рік вона не має півроку роботи. Тобто 650 – це ті, які не працювали, або дуже довгий період не працювали, це їм 650 гривень. Якщо людина працювала, але за останній рік не має півроку зайнятості, то їй 1800 гривень виплачується допомога по безробіттю. Всім решта, які були звільнені, працювали звільнені, мають цих півроку, виплата йде в залежності від їхнього страхового стажу, зарплати. Mm-hmm. Там же в кожного він буде індивідуальний ця виплата. Але фактично от мінімалка була з 600 до 650 підняли, і на тому все, поки якихось інших змін немає. З початку карантину збільшилася кількість безробітних тих, хто стає на облік? Ну, дивіться, в середньому, якби от до карантину, до 18 березня, ми якби з 18 березня вже почали дистанційно працювати, реєстрація безробітних, ну, скажімо так, була в межах такої сезонної похибки, бо в нас завжди там на осінь більше людей, на весну йде більше працевлаштування, то ми маємо чуть-чуть невеличкий, але ріст реєстрованого безробіття ми мали, але я ж кажу, він в межах був сезонного коливання, а от з впровадженням карантину все ж таки більшість роботодавців припинили роботу. У нас зменшилась кількість працевлаштованих осіб, і через те і виросла трохи кількість тих осіб, які перебувають на обліку, отримують допомогу по безробіттю. Але все одно життя не стоїть на місці, роботодавці все одно подають вакансії. Люди звертаються, і звернень в цей період, ну, через скриньки теж є немало. Від роботодавців, так? Ну і від роботодавців вакансії є. Ми на сьогоднішній день маємо 900, майже 50 вакансій, які подали роботодавці в період карантину. Ну, потреба є. В основному роботодавці подають вакансії, їм потребують водіїв, дуже багато потребують. В основному зараз і працевлаштувань йде багато, і вакансії подають багато. Це сільськогосподарські підприємства, які займаються весняно-польовими роботами. Це і на підрізки і садів, і на посівну компанію, і трактористів багато шукають, і шукають, і кухарів. Ну, шукають. Медичних працівників багато потребується. При тому, що, якби, з однієї сторони, і звільняються люди, але з другої сторони, лікарні зразу подають вакансії, шукаємо їх. Швачок збільшилась кількість. Я так розумію, що деякі підприємства перепрофільовуються і набирають. Ну, в основному це така некваліфікована, там немає якихось там великих умов для швачки по кваліфікації. Я так розумію, що це на такі от потреби сьогодення, там маски, можливо, костюми якісь, то потребують роботодавці. Ну і дуже багато підсобних робітників пропонують, шукають кур'єрів. Шукають. Ну, процес, пристосовується, вже, можна сказати. Процес іде. Ну, наприклад, в районах все-таки більше вакансій – це сільськогосподарського напрямку. В місті Хмельницькому це десь і продавців шукають, медиків, ну і водіїв. Дуже багато водіїв шукають. Треба в водіях на сьогоднішній день. Будь-які. І комунальні підприємства шукають, і на тролейбуси, водіїв тролейбусів шукають. Тобто роботу можна і зараз знайти, якщо ну, мати роботу можна завжди знайти, якщо її хотіти знайти. І просто розумієте, якщо раніше було вакансій в нас, ну, реально, у нас майже більше, ніж вдвічі зменшилась кількість вакансій, які роботодавці подали, навіть відповідно до минулого періоду. Ну, це зрозуміло. З другої сторони, раніше людина мала більш ширший спектр могла вибирати, то сьогодні тим, кому вже аж дуже скрутно, вони погоджуються на ті умови, які сьогодні є. Але, щоб я вам сказав, у нас середня заробітна плата по вакансіях на зараз там порядка 6-6,5 тисяч гривень, вона трошки піднялася вже. Тобто роботодавці піднімають вакансію по вакансіях, а виплата допомоги в середньому у нас, ну, біля 4-4,5 тисяч гривень. Це середня. Тому що, вважайте, що якщо ми маємо майже 13 тисяч безробітників, які отримують допомогу по безробіттю, то середня по них це 4,5 тисячі. Більше, звісно, отримують ті, хто був скорочений з підприємств. А в нас і таке проходить, все ж таки, органи державної влади, які були попереджені люди за 2 місяці. Процеси все ж таки йдуть, їх звільняють, і вони приходять на облік, вони більшу допомогу отримують, а ті, хто за власним бажанням, ті меншу.
Ну, процеси все ж таки життєві йдуть, але звернень багато. Ми за цей період карантину по дистанційній формі більше 700 пакетів документів опрацьовуємо. Люди звертаються і кидають. Дуже багато по телефонах дзвонять, уточняють, електронними формами кидають документи. Ну, ми, як правило, дуже багато дзвінків йде про те, що не виплачують допомогу по безробіттю. Ну, допомогу по безробіттю виплачують. От ми останній транш 1 числа проплатили, це майже за третю декаду березня повністю, і тим, кому в період карантину, там пару тижнів було, два тижні було таке, що якби поки переходили на дистанційну форму. Дійсно, були виплати трохи не призупинені, то ми на сьогоднішній день вже перерахували 15 мільйонів гривень. Ну, процес, чуть-чуть затримка, певно, була, але процеси, по суті, йдуть в нормальному руслі. І щоб люди розуміли, якщо вони сьогодні зареєструвалися, не означає, що їм завтра вже виплата буде здійснена. По-перше, виплата нараховується від відвідування до відвідування, але в межах карантину вона буде що 10 днів нараховуватись. Тобто, як мінімум, це через після реєстрації, після 15, як мінімум, після 15 днів людина, по суті, зможе на свій картковий рахунок отримати певну суму коштів, і це частинка, бо дуже багато, я там мало там 1800 отримати, мені перерахували там 600 гривень. Чому? Ну, тому що це тільки за 10 днів ніхто не платить такими одразу, то, великими, одразу великими сумами не платить. Ну, процедура така прописана в порядках, і тому так відбувається. Тому, щоб люди просто розуміли, що цей процес, він все ж таки має такий трошки затягнутість не із-за того, що грошей немає, а із-за того, що це просто процедурно так іде. Поки казначейство, банк, рахунки розкидається, пару днів проходить, але через кожних 10 днів, по суті, ми нараховуємо допомогу по безробіттю, по декадно. Це нове поняття з'явилося, як допомога при частковому безробіттю. Хто може на неї розраховувати? Якщо можете, то вже розкажіть, будь ласка. Ну, Верховна Рада проголосувала зміни до певних законодавчих до законів. І внесені зміни до статті щодо часткового безробіття, це 47-ма стаття закону про зайнятість, і внесена 47-1. Вона ще не опублікована, тому зачекаємо, поки вона буде опублікована, бо ще і механізмів немає. Ми то якби її опрацювали, але не хочу зараз вводити в оману багатьох людей, що ми там всім виплатимо. На жаль, механізму досконало ще на сьогоднішній день я розказати не готовий просто, але як тільки буде можливість, ми опрацюємо і будемо знати, хто, скільки, як, на яких підставах, обов'язково, я думаю, що ми ще раз зустрінемося і тільки по цьому питанню розкажу, тому що дійсно це треба буде зробити. І я вважаю, що з одної сторони крок правильний держави, але хотілося б це, щоб це було швидше набагато. Але погодження все одно, поки Мін'юз пройде, поки чіткий механізм. Да, чіткий механізм має бути, тому що все ж таки це кошти, і кошти якби немалі мають бути. Побачимо. Буде вона опублікована, буде прийнята, почитаємо, тоді будемо працювати. Будемо чекати тоді від вас чіткої інформації. Онлайн-сервіси є у службі зайнятості, і можна, в принципі, мабуть, і зараз із дому шукати роботу, і, можливо, якось удосконалювати свої навички робочі, і для дітей, і профорієнтацією займатися. Можливо, кілька слів ще розкажіть про це. Ну, онлайн-сервіси працювали, да, в службі зайнятості їх є достатньо, дуже велика кількість якраз стосується профорієнтаційних послуг. Вони всі розміщені на сайті, там ціла платформа, тому що розказувати? Треба просто заходити на сайт, дивитися, дуже багато є матеріалів і тестів, і інформації по тому, як вибрати роботу. От, на жаль, ми сьогодні припинили професійну підготовку, перепідготовку, підвищення кваліфікації в зв'язку з карантином. Так само і дуже багато прикрутили і карантини, і в школах, і в навчальних закладах ніхто не вчиться. Дуже багато проводять курсів онлайн. І ми на своєму порталі, так само і в освітньому порталі, який є, розміщуємо навіть і ссылки. Тому що багато сервісів, які раніше були платними, відкрили безкоштовні курси. І той же самий Прометеус. Ну, дуже багато, не хочу там, щоб когось не назвати. Ссилки на них всі в інтернеті є, і можна працювати і опрацьовувати. І
Просто треба задатися метою, що ви хочете. Ну, пошук роботи, то безпосередньо постійно він працює, цей сервіс, він працював завжди. Я вам хочу сказати, ми моніторимо постійно і вакансії з сервісів працевлаштування інших, які, бо ж ми ж не єдині на ринку, які маємо, які надаємо послуги з сприяння працевлаштуванню. Тому я б так бачив, що тенденція, по суті, по вакансіях майже така сама, як і у нас, тому що роботодавці, як правило, використовують всі джерела з пошуку своїх працівників. Да, на порталах десь там, де платні послуги надаються, то більш такі кваліфіковані топові вакансії видаються, але дуже багато так само і різноробів шукають, і водіїв дуже багато шукають. Тому тенденція, по суті, ми так бачаємо на ринку, така, як є. Дуже все-таки тенденція щодо роботи, щодо пошуку фахівців з кваліфікованої праці, спеціалістів, які могли б виконувати роботу. Да, шукають і топ-менеджерів, шукають і деколи і бухгалтерів, шукають і, но більше все ж таки шукають іменно працівників, продавців, водіїв, електриків, зварників, все ж таки шукають. І сьогодні в людей є можливість якби змінити то, що, той статус, який в них сьогодні є. Можливо, хтось і сидить і в відпустці, можливо, хтось і дійсно втратив роботу, тому що якби з одної сторони законом забороняється звільняти людей в період карантину. Але знову ж тут доказати, що це було іменно звільнення, ну, важко. Але роботодавці звертаються, людей відпускають і відпустки, в кого є оплачувані, в кого є неоплачувані, якось... Ви розумієте, все одно економіка має працювати, тому що два місяці буде, якщо от два місяці приймуть карантину, це дуже сильно вдарить, тому що все ж таки ми фонд, ми маємо накопичення для того, щоб забезпечити виплати по безробіттю, але якщо ризики є великі, тому що підприємства не працюють, надходжень до фонду немає, а ми в основному за ЄСВ живемо, так само ми його ділимо, якби наша частка всього в ЄСВ 5%, якщо надходжень не буде, то це ні в пенсійному, ні в соціальному фонді страхування, ні в нашому кошти. Ну, як мішок, да, мішок не наповнюється, тому і нема що з нього набирати. Тому ризики для економіки надзвичайно великі є. І хотілося б запустити, щоб робилось. Плюс до того, ми вбачаємо, що до нас почали звертатися люди, які певний час, не певний час, досить великий час не працювали. Ну, от, щоб не бути, щоб не багато говорити, то я вам хочу сказати, що наприклад, от по місту Хмельницькому ми моніторимо постійно, бо це якби один із таких у нас великих ринків, то ринків праці порівняно з іншими областями, то в нас така тенденція відбувається, що в нас 25% людей, які звертаються вже от зараз в період карантину, були звільнені з роботи ще до 2020 року. Тобто це був кінець 2019 року. 25% звернень людей – це ті, які були звільнені вже під час карантину. Ну, в основному це по угоді сторін або за власним бажанням. Ну, тобто тут нема такого. От, по суті, решта 50% – це ті, які були звільнені, ну, в період до березня, скажімо, від січня до березня в цей період були звільнені. Якщо подивитися на тих людей, які до нас прийшли за цей останній період, то я вам хочу сказати, що 36% – це ті люди, які більше 2 років не працювали. У нас навіть є 2 особи звернулися зараз, які більше 10 років не працювали. А в середньому то 36 понад 2 роки не працювали відсотків, 15% – це ті, які не працювали понад 5 років. І 2 чоловіка, які понад 10 років перебували. Тому ми якби не, ну, безпосередньо з людьми якби спілкуємося тільки по телефону, і це не настільки достовірна інформація, але разом з тим ті заробітчани, які приїхали, повернулися за межі України, так само звертаються і за соціальною допомогою. Ну, ми так очікуємо, і ріст таких людей теж потихеньку, але росте. Тому що це все зараз відбувається якби в телефонному режимі онлайн. Ніхто на таке питання, ви повернулися за кордон, ну, ніхто на таке питання, як правило, не відповідає. Ні, тут на місці була. Ну, але
десь людина займалася ж 2-5 років, десь вона чимось, десь вона була. Ну, ми розуміємо, що є ж сегменти тіньової сфери величезний, тому ці люди могли і тут працювати в тіні, але будемо бачити, ситуація буде йти, буде це потрібно час для того, щоб промоніторити, по статистику подивитися. Але такі тенденції відбуваються. На жаль, і збільшення реєстрації безробітних, ми очікуємо збільшення, ми навіть зараз свої бюджетні програми, ну, в основному фінансову частину збільшуємо на допомогу по безробіттю, тому що ми очікуємо, що кількість людей збільшиться, які будуть звертатися за допомогою по безробіттю. Наш ефірний час добігає кінця, на завершення ще маєте нагоду звернутися до хмельничан, можливо, маєте бажання на чомусь акцентувати вашу увагу? Ну, треба поберегтися зараз цей період, посидіти вдома, попрацювати онлайн, виконати ті заходи карантину, тому що збережеться той, хто сам про себе подумає. Ну і, по суті, ті, хто не мають роботи, її шукають. Сьогодні є велика нагода поміняти щось в житті так само. Тому що роботодавці дійсно збільшують трошки потихеньку, але збільшують оплату праці. Коли це піде, вже масово будуть набирати, ринок збільшиться. Тому я думаю, що вони опять повернуться до тої тенденції. Але побачимо. Дякую. Дякую вам за розмову. Дякую. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні у рамках програми «Влада і громада» ми спілкувалися із директором Хмельницького обласного центру зайнятості Сергієм Черешною. Дякуємо, що були із нами. Бережіть себе.